Нарешті минув той час, коли людям, які хотіли виражатися творчо і заробляти на цьому якісь гроші, потрібно було продати душу і псувати собі здоров'я регулярними гастролями, турами та іншою суміжною діяльністю, відпрацьовуючи умови контракту з лейблом. Раніше було як? Людина, яка вміє або може гарно співати, або гурт ентузіастів, які зібралися разом, не мали змоги організувати якісний звукозапис і тим більше випустити пісню чи альбом в світ, щоб їх музику почули сотні й тисячі людей по всьому світу. Колись взагалі все це діло було обмежено платівками, касетами і дисками, фізичними носіями з музикою. Це також накладало певні обмеження на реліз, і без лейблу випустити свою музику було практично неможливо. А що ж таке той музичний лейбл і яка його роль? Лейбл звукозапису – це бренд, створений певними компаніями та зацікавленими людьми, які займаються виробництвом, поширенням та просуванням аудіо, а також і відео, на носіях та любим іншим способом по всьому світу. Фактично, вони всіма способами монетизують те, що робить та може робити артист. В минулому, коли технології звукозапису не були так поширені, як сьогодні, доступ до високоякісної та й взагалі будь-якої апаратури був в основному на звукозаписуючих студіях, які належали лейблам звукозапису. Звісно, були й певні підпільні студії звукозапису низької якості, проте, так чи інакше, щоб вийти на носіях і щоб вас почули люди, вам потрібен був лейбл і слово про ваш реліз на радіо тощо. Тепер же в наш час, на момент запису цього відео, це 2023 рік, вже багато років як звукозапис доступний практично кожному ентузіасту. Більше того, його можна виконати вдома, причому зробити це дуже якісно. Але довгий час залишалась інша проблема. Ти записав матеріал і написав крутий альбом, а що робити далі? І знову потрібен лейбл. Все змінилося з доступом в інтернет та приходом цифрового звукозапису. І згодом можливістю випускати музику через дистриб'ютора на стрімінг-платформи, такі як Apple Music, Spotify, Amazon Music, YouTube Music та багато-багато інших. І з тих пір, як в артистів з'явилась така можливість стартувати свою музичну кар'єру, стало набагато простіше, як і досягати серйозних результатів своїми силами без зайвих посередників. Проте багато артистів досі не знають про таку можливість та як це робити. Власне, для вас і був записаний цей випуск. Отож поговоримо, куди ви можете звернутись для того, щоб випустити свою музику. Так, до одного з існуючих та доступних дистриб'юторів. І я не буду вам пояснювати, як саме заливати туди свою музику і які вимоги до цієї музики. Це вже зовсім інша історія. І більше про це ви можете самі ознайомитися на сторінці підтримки на сайті дистриб'ютора. А втім, якщо це відео назбирає велику кількість відгуків, переглядів та лайків, я зроблю спеціальний випуск і про це. Зараз я на основі власного аналізу розкажу вам про певних дистриб'юторів, на яких варто звернути увагу. Їх є досить багато, і я перебрав великий список, проте зупинився лише на невеликій кількості на основі наступних критеріїв. Вартість дистриб'юції, синглу, альбому, умови та спосіб оплати. Стрімінгові платформи, де буде ваша музика. Надання послуг паблішингу для збору роялтіс по всьому світу. Можливість ліцензування на синхронізацію. Інтеграція музики в сервіс YouTube Content ID і, звісно, репутація дистриб'ютора серед артистів та відгуки про нього. Отож, мені було важливо, щоб я міг сплатити за дистриб'юцію мого релізу так, щоб не перейматись про те, що він кудись дінеться з часом. Отож, я одразу вподобав лише тих дистриб'юторів, які не вимагають щомісячної або річної оплати за їх послуги і не видаляють вашу музику з платформ у випадку припинення регулярної сплати тарифу. Тому наразі кращим варіантом дистриб'юції зі всіма можливими послугами, про які я згадав раніше, є CD Baby. CD Baby бере з вас фіксовану плату лише один раз і надалі збирає лише 9% з ваших роялті. Зате ви можете бути спокійним, знаючи, що ваш реліз не зникне зі стрімінгових платформ, що може трапитися в інших дистриб'юторів, які вимагають щомісячної оплати. А ось, власне, мої релізи, які я випустив через CD Baby. Без світла, хай почнеться новий день, сонце світить,
Наступним дистриб'ютором, який я придивився як альтернативу, це OneRPM. Головне не користуватися російською версією сайту. На Ютубі можна знайти багато негативних відгуків, в основному від російських артистів. І я підозрюю це тому, що російською версією ресурсу керує якраз російський філіал дистриб'ютора. Тому користуйтесь англійською, про всяк випадок. Цей дистриб'ютор взагалі не бере з вас жодних коштів за реліз. Проте він забирає 15% доходу з ваших роялті. Багато це чи ні вирішувати кожному особисто. Звісно, якщо ви вже відома людина і ваша музика приносить вам мільйони і мільйони прослуховувань, то це багато. Але якщо ви практично ноунейм і у вас взагалі є проблеми з тим, щоб оплатити реліз, то я думаю, що це не те, за що вам варто перейматись. Тим більше жоден дистриб'ютор не зв'язує вас по руках в тому, щоб не випустити свій наступний реліз в іншого. Та якщо ви вибрали собі того, де потрібно сплачувати щомісячно, то звісно логічно буде випускати всю свою музику саме там. Пізніше ми згадаємо і про таких дистриб'юторів. OneRPM, до речі, також є усі послуги, про які я згадував раніше. Крім того, якщо не помиляюся, OneRPM є єдиним музичним дистриб'ютором, який дає вам можливість підключення партнерської програми для вашого каналу на YouTube, якщо той відповідає вимогам. Більше деталей про це ви зможете прочитати на їхньому сайті. І CD Baby, і OneRPM дають вам можливість легко отримати статус офіційного каналу виконавця на YouTube, при умові, що на вашому каналі опубліковано декілька відео з музикою ваших релізів. Особисто я ще не випускав музику через OneRPM, але планую випустити через них декілька своїх майбутніх релізів. І третім по рахунку запасним дистриб'ютором я обрав SoundDrop. Цей дистриб'ютор, до речі, є під компанією CD Baby, який в основному заточений на релізи кавер-композицій. Я випустив через нього лише один реліз, свій перший реп-сингл. Цей дистриб'ютор також не бере з вас жодної оплати за реліз, лише забирає 15% роялті, якщо ваша музика заробляє. Проте ви не боїтеся за видалення вашої музики, якщо ви не платите. Цей сервіс, на жаль, не надає послуг паблішингу та не має доступу до YouTube Content ID. Зате в нього є можливість розділяти дохід роялті між кількома артистами у випадку співпраці, чим не може похизуватися CD Baby. Особисто мені ще не доводилось ділити роялті ні з ким, тому більше про це сказати я не можу. Загалом SoundDrop – це дуже легкий спосіб випустити вашу музику на стрімінгові платформи дуже швидко. До 2 тижнів часу може минути, доки ваша музика опиниться на всіх можливих стрімінгових платформах. Серед інших можливих дистриб'юторів ви можете звернути увагу на Lender, DistroKid, Muse та Ditto. Перегляньте також сторінку рекомендованих дистриб'юторів, які рекомендує Spotify. Я залишу посилання під відео. Раджу вам уважно читати та зважувати всі деталі та особливості співпраці з ними та думати не лише моментом на емоціях, а серйозно віднестися до цього питання з оглядом на довгострокову перспективу. Кожен з дистриб'юторів, в залежності від різних обставин, може доставляти вашу музику на сервіси стрімінгу до 4 тижнів. Частіше за все це відбувається до 2 тижнів. Звісно, релізи треба планувати, і я би вам радив готувати реліз за графіком мінімум в 4 тижні. До речі, не всі дистриб'ютори дають можливість визначати дату релізу на платформи. Проте ті, які обрав я на початку, дозволяють вам вказати точну дату, коли ваш реліз офіційно буде доступний на стрімінгових платформах. Якщо вам буде цікаво почути від мене, як варто готувати свій реліз і про що треба подумати наперед, я зможу підготувати спеціальний випуск і про це. Звісно, за умови, якщо це відео отримає багато відгуків. Тож в чому різниця між випуском музики з лейблом і без нього? В більшості випадків лейбл – це рабство для артиста. Щоб бути його резидентом, вам потрібно укласти з лейблом контракт. Дуже частим є явище, коли молода особа, артист, не знає ціни відомості і дуже прагне бути популярною і готова на все. Недосвідчені люди настільки прагнуть бути відомими, що готові продати себе і свою творчість, навіть не вчитуючись в умови контракту, які укладають з лейблом. Зазвичай це робиться на певний період часу, навіть на роки. За цей період часу, згідно контракту, артист зобов'язується написати певну кількість музики, синглів, альбомів тощо.
Так, лейбл може надавати вам можливості для звукозапису, можливості для зйомки кліпу, просування вашої музики та організацію концертних турів. Проте, як мінімум, на період дії контракту часто буває, що псевдонім виконавця і всі пісні, які були записані з лейблом, належать виключно лейблу. І по суті, на весь час контракту, а іноді і на все життя, ви стаєте заручником цього лейблу. І якщо станеться так, що ви не зможете виконати свою частину угоди по тим чи іншим причинам, ви ризикуєте втратити не тільки своє ім'я, але й пісні. І ви просто станете мертвим артистом в індустрії. Ні один лейбл не працює з вами за чудовий спів чи красиві очі. І його керівникам абсолютно все одно на вашу творчість. Єдиний їх інтерес – це гроші, які вони зароблять з вашої діяльності. Одною з переваг лейблу ще може бути й те, що ви можете отримувати аванс за альбом, над яким працюєте. І так у вас можуть бути гроші на діяльність та життя в процесі виробництва. Проте ті ризики, які існують при роботі з музичними лейблами, дуже високі, враховуючи той факт, що лейбли забирають левову частку доходів з вашої музики. Але ж вони і допомагали вам реалізуватись, тож це цілком справедливо, напевно. А ось без лейблу ви взаємодієте з дистриб'юторами самотужки. Так, можливо, з часом у вас з'явиться свій менеджер, якому ви особисто будете платити і який допомагатиме вам з релізами та іншим. А можливо, і ціла команда. Власне, в такому разі, скоріш за все, буде вигідно домовитись з якимось достойним лейблом на вигідних для вас умовах, або взагалі створити свій лейбл. Проте частіше за все ви будете просто self-made артистом, який все робить один. Бути незалежним – це чудово. Ви все контролюєте, робите те, що вам подобається і що можете, і не робите того, що вам не подобається і чого не можете. Завдяки стрімінговим платформам і доходам з них, у випадку, якщо ви достатньо розкрутитесь і станете відомими, ви зможете заробляти непогані гроші для скромного життя і продовжувати займатися своєю діяльністю. Проте вам потрібно особисто займатися просуванням своєї музики, думати про оформлення, вигадувати історії для ваших релізів і придумувати кампанії по просуванню вашої музики. Планувати графік релізу, аналізувати результати і багато інших моментів, на які потрібен час, який ви могли би витратити саме на творчість. Звісно, є багато прикладів, коли люди просто пишуть і тихесенько випускають свою музику без зайвих промокампаній, і її слухають мільйони. Але так стається далеко не у всіх, і це варто розуміти. На все діє час і випадок, в чому я переконався особисто неоднократно. І правда в тому, що ти можеш бути здібним і писати чудову музику, проте не досягти серйозного успіху по комерційних мірках музичної індустрії. Та все ж, якщо ти наполегливо щось робиш та працюєш над чимось, то результат неминучий. Це варто пам'ятати. Ось так тепер ви знаєте, куди вам йти і що робити, щоб випускати свою музику без зайвих посередників та рухатись так, як зручно вам. Бажаю вам творчих успіхів!